всі літні майданчики, які існують в Україні і в місті Чернівця, по закону, вони мають бути розташовані з 1 березня по 1 листопада. Зауважую на тому всіх приватні підприємці, які в 2016 році отримали паспорти прив'язки на літні майданчики, ми, як інспекція, не каральний орган, а орган для запобігання адмінправопорушення. 1 числа листопада закінчилося в нас срок дії. Ми даємо 10-15 днів. 16-17 листопада виходимо, і ті нерадиві приватні підприємці, які не встигли, які не заховалися від інспекції, будуть складатися адмінпротоколи, адмінкомісія буде вирішувати суму штрафу. Штрафа для всіх приватних підприємців, юридичних осіб составляє від 850 до 1700 гривень. Всі рішення по розташуванню літніх майданчиків приймає ні департамент містобудівного комплексу земельних відносин, ні інспекція з благоустрою, ні департамент економіки, ні мер міста Чернівців, а сесійне рішення депутатського корпусу.